Не давали ні судового, не надали. Побачите, що причисто наробити, дзвоніть. Так я не телефон, я думала, то нам робить площадку. Я вам зараз... Тут поліція курсує, кожні півчаса. Поліція до того відносини не має. До будівництва поліції має місце. Я це так радувала, що дуже робить площадку. Муніципальна поліція до будівництва має відносини тільки ми. Національна поліція не має до того відносини. Ні податкова, ні національна має відносини тільки ми. Всі записуються, хто побачить, що почалися роботи, зразу дзвонити на сразу. 050-4321. Ви теж до того? А? Ви теж до того?